середа, 11 червня, на часі новини дня. Про них в огляді наших репортерів вже за мить. Вітаю! Економити на доходах дорого. Хабарям червоне світло. У Вінниці розкрили два резонансних вбивства. Заощаджені на виборах гроші підуть на українську армію. Відповідну пропозицію вніс президент України Петро Порошенко. Завдячується тому, що другого туру виборів не було, вдалося зекономити 600 мільйонів гривень. Саме ці гроші хочуть витратити на поліпшення озброєння солдат та закупівлю необхідної техніки. Президент доручив Кабміну підготувати відповідний законопроект для розгляду у Верховній Раді. Крім цього, уряд отримав доручення організувати гуманітарний коридор для мирного населення, яке бажає виїхати з території, де проводиться антитерористична операція, і організувати створення мобільних пунктів для забезпечення водою, їжею та медикаментами. Статус учасників бойових дій отримують вінницькі даївці, які впродовж місяця захищали країну на її сході. У Міністерство внутрішніх справ вже направили відповідні документи на 10 працівників патрульно-постової служби. Про це сьогодні повідомив начальник управління ДАІ області Павло Солоненко. Також говорив про результати операції «Автобус-2014» та як борються з інспекторами-хабарниками. Майже 4 тисячі нетверезих водіїв зупинили працівники ДАІ під час проведення операції «Автобус-2014». Щодня фіксують до півсотні таких випадків. Не бракує і тих, хто перевозить пасажирів на несправному транспорті. Із дотриманням правил дорожнього руху на дорогах області теж проблема. Ними нехтують і пішоходи. Кількість аварій за їхню вини лізе угору. Проблем по вуха із особовим складом управління ДАІ, зізнається її начальник Павло Солоненко. Аби повернути довіру службі, наразі розпочали інтенсивну боротьбу за культуру поведінки інспекторів та з хабарями. В результаті чого на сьогоднішній день майже 120 працівників ДАІ покарані, притягнути до дисциплінарної відповідальності, 25 працівників ДАІ в нас звільнені з займаних посад. Роботу інспекторів, що несуть варту на дорогах, контролюють за допомогою скритих відеокамер. Інколи підпільно з кущів та більше відкрито. Потім відео демонструють перед всім особовим складом. Вже за 50 гривень хабара – пряма дорога на звільнення. У нас кожного місяця є такі факти, де фіксується дача хабаря працівнику ДАІ. Тобто в такому випадку працівник ДАІ зобов'язаний визвати групу, група повинна виїхати, задокументувати. Ну, ви ж самі розумієте, це не так просто юридично зробити. За словами Павла Солоненка, заглядати у кишені водіїв інспекторів не завжди змушує їхня корисливість. Нормою це не вважає, але певен, перш ніж щось вимагати від працівників, їх слід забезпечити, бодай, найнеобхіднішим. Якщо на сьогоднішній день, протягом поточного року, держава не виділила жодної копійки на ремонт транспортних засобів. Щоб 100 транспортних засобів нам заправити, це ми прощитуємо 10 літрів пального на добу, а в добі це 3 зміни, це кожному по 3 літри пального, то виходить, треба 30 тонн бензина на зміну, на місяць, а ми отримуємо 6-7 тонн. Уявляєте ситуацію. Все остальне працівники ДАІ, я особисто так само, ходимо з протягнутою рукою, йдемо до бізнесменів з листами, з проханнями надати практичну допомогу. Загалом же в автопарку обласного ДАІ 225 автівок і майже всі на сьогодні просяться на капремонт. Олена Гуколих, Литвинцев, телеканал «Віта». А в цей час податкова збирається штрафувати вінничан, які до 1 травня не задекларували свої доходи. Для фізичних осіб та підприємств сума складатиме від 3 до 8 неоподаткованих мінімумів. Це не стосуватиметься громадян, які платять за навчання дітей, будівництво житла або розраховуються за іпотечними кредитами, тобто мають податкову знижку. Цьогоріч вінничани відрахували до державного бюджету більше 270 мільйонів гривень. Побільшало серед них і мільйонерів. Тепер в області таких 40. Маючи інформацію по громадянах, які не задекларували доходи, маючи при цьому їх в 2013 році, будемо вживати всіх заходів з метою проведення контрольно-перевірочних заходів до нарахування відповідних сум тільки вже з відповідними штрафними санкціями. Якщо громадяни не подадуть декларації, ми
Таким людям проводимо позапланові документальні виїзні, невиїзні перевірки, маючи весь пакет документів. І у разі збільшення суми податкового зобов'язання на певну суму коштів застосовується штрафна санкція до суми податку, визначеної податковим органом, у розмірі 25%. Вирішувати проблеми переселенців взялися в уряді. Для цього розроблять відповідну стратегію. Згідно неї створять базу даних, за допомогою якої біженці з Криму та Сходу України зможуть отримати необхідну інформацію щодо місця тимчасового проживання. У Вінницькій області реєстр житлових об'єктів вже є. Це приватні будинки, гуртожитки та санаторії. Наразі в нашому регіоні перебуває 39 людей зі східних регіонів. Очікується приїзд ще кількох десятків. На рівні держави вирішити проблеми з розселенням доручили двом віце-прем'єрам Віталію Яремі та Володимиру Гройсману. Наголошуючи на необхідності створення бази даних, прем'єр-міністр Яценюк заявив, що це потрібно зробити в найкоротші терміни. Все, що ми робили протягом останнього часу, це було розселення на місяць, на два, на три. В першу чергу це були переселенці з Криму. Зараз зрозуміло, ситуація така, що не вирішиться у короткостроковій перспективі. Давайте зробимо єдину комп'ютерну базу даних для того, щоб людина могла отримати інформацію щодо того, в якому регіоні для неї є тимчасове житло, в якому регіоні є можливість віддати дітей в школу, отримати роботу і яку роботу. Вбивство Сергія Вакарова, який очолював виборчий штаб кандидата в президенти Петра Порошенка у Немирівському районі, є неполітичним. Цього висновку дійшли правоохоронці, розслідуючи резонансну справу. Наразі виконавця та замовника вбивства Сергія Вакарова затримали. Кілером виявився раніше судимий житель міста Теплик, який пішов на цей злочин за $1200. Отримав же він ці гроші від родича загиблого. Вбити свого зятя забажав відчим дружини Сергія Вакарова. За словами слідчих, між замовником вбив і загиблим були неприязні стосунки на побутовому ґрунті. З матір'ю дружини в них виник спір по будинку, в якому вони проживали, і вона в відсутність цього свого чоловіка, коли він був на лінії, оформила частину будинку на себе. Цей спір тривалий час, якби тривав, відповідно там десь зять всі процеси втручався. Затримали підозрюваних у скоєнні злочинів в їхніх помешканнях. У разі доведення провини їм загрожує від 10 до 15 років або ж довічне ув'язнення. Нагадаємо, Сергія Вакарова вбили вранці 5 червня пострілом в голову. Місцеві жителі знайшли його мертвим у його власному авто. 48-річний чоловік був лікарем, працював на заводі «Німіров». У нього залишилось троє дітей. Неприємністю, але без жертв завершилась пожежа в Гайсинському районі. В селі Карбівка вогонь знищив церковний храм та 250 квадратних метрів покрівлі храму. Пожежа сталася близько 4-ї ночі. Церкву, в якій спалахнуло полум'я, збудували лише 9 років тому. Дерев'яною була лише стеля. Роботу пожежників ускладнювала висота храму та швидкість поширення полум'я, поки причини та збитки від пожежі встановлюються. І ще одне резонансне вбивство розкрили вінницькі правоохоронці в селі Пирогово близько 3-ї ночі. На подвір'ї приватного будинку по провулку Корольова застрелили трьох людей. 50-річного господаря, його 46-річну дружину та її 25-річного сина від першого шлюбу. Поруч з господарем лежала рушниця. Як з'ясували правоохоронці, останнім часом між подружжям часто виникали сварки. За кілька годин до трагедії до них на виклик приїжджали правоохоронці, але чоловіка, колишнього працівника ДАІ, не застали. Після скандалу він сів у свою автівку та поїхав. Повернувшись, вчинив розправу над родиною, а потім застрелився сам. У салоні його автомобіля, який міліціонери знайшли біля сусідніх будинків, на сидінні лежала недопита пляшка коньяку. Зараз на місці пригоди працюють експерти, вилучена зброя, вилучені боєприпаси. І встановлюються всі обставини цієї події. І це ще не все, про що маємо вам розповісти у другій частині випуску про таке. ОСББ чи ЖЕК? Що обрати? Металобрухт у гарні руки. Закохані під наглядом.
Ще одне ОСББ з'явилось у Вінниці. Ініціювали його створення мешканці новобудови по вулиці Бортняка. Для себе вони визначились у перевагах. Самі зможуть обирати організації, які і обслуговуватимуть їх, та контролювати свої гроші. Люди вже провели перші збори, обрали голову, визначились з тарифами та прийняли будинок у забудовника. Володимир Ступак уже тиждень при новій посаді. Його обрали головою ОСББ 140-квартирної висотки. Її будівництво завершили у квітні, на 3 місяці раніше строку. І вже за тиждень люди отримають ключі від своїх новеньких квартир. До цього хвилюючого моменту вони підійшли відповідально. Прийняли повністю весь дом, починаючи з даха, підвальне приміщення, місця загального користування, насосні станції. Техповерхи ми подивилися, вони чисті, прибрані, під'їзди чисті, помиті забудовником, прибрані. На сходових клітинах є електрозборки, ми теж їх подивилися, повністю всі укомплектовані, ну, якщо це йде на квартиру, електролічильниками, пакетниками. В квартирах встановлено індивідуальне опалення і котли, газові котли. Цьому передували загальні збори мешканців будинку. Створення об'єднання співвласників було їхньою ініціативою. Вважають, перед ЖЕКом ОСББ має чимало переваг. Для мене якби основна така перевага, то що ми можемо вибрати якусь організацію, яка буде виконувати якісно ці роботи. Наприклад, по ЖЕК іноді він може щось виконувати неякісно, або якісь роботи може певні ЖЕК виконувати, якісь роботи люди, які хочуть зробити, щоб більш якісно, то вже якась друга організація, щоб це все робила. І відповідно, ну, якби контроль за тими витратами. По ОСББ тариф 2 гривні, так? Із них обслуговуюча організація бере від 80 копійок до гривні. Перелік послуг 13 пунктів. Якщо ми виконали ці роботи, нам заплатили ОСББ. Якщо не виконали, ОСББ не платить. Актом це все оформляється. Допустимо, якщо ми зберемо в місті, там в них, допустимо, 2 гривні, так само тариф, так. Но вони якісь роботи виконали. Значить, вони ще нарахування робляться до нарахування мешканцям за ті роботи, які вони виконали додатково. Майбутнє за ОСББ, переконаний і депутат міської ради Андрій Очеретний. На його окрузі більше 70 багатоповерхівок. Майже в половині об'єднання співвласників уже створили. Я вважаю, що це якраз перспективно. Важче йде по будинках, які здані в експлуатацію в радянський період. Тому що там переважно живуть, проживають люди старшого віку, і їм нововведення досить таки важко осмислити. Там, де молодші люди, вони беруться ініціативні, вони знають законодавчу базу трішки краще, і тому там легше створювати. Людям, які дбають про свої домівки, йдуть на зустріч і у мерії. Запровадили механізм співфінансування. Складчину роблять ремонт або благоустрій прилеглої території. Головне – ініціатива мешканців. В тому числі там ініціатива щодо того, що там люди будуть самі будувати там, да? Тобто, якщо дитячий майданчик, то його встановлювати, наприклад, да? Для того, щоб зекономити кошти. Тобто це говорить сьогодні про те, що сьогодні, якщо люди проживають в квартирах, тобто вони сьогодні мають можливість і повинні мати можливість самі вирішувати долю розрахунку, долю своєї оселі, долю свого ремонту в своєму під'їзді, ну і благоустрою прилеглої території в тому числі. Новоспечені господарі квартир вже складають нові плани. На зекономлені гроші хочуть облаштувати біля будинку клумби. Оксана Святенко, Олег Літвінцев, Олександр Малий, телеканал «Віта». Безкоштовне навчання буде можливим лише в найкращих вишах України. Визначатимуть їх за незалежними рейтингами декількох друкованих видань. Після цього беруть топ-200, на які і будуть надаватися держзамовлення. При їх розподілі врахують спеціальності, що їх найбільше потребують місцеві підприємства. Відповідний проєкт ще мають розглянути на засіданні уряду. На сьогоднішній день велика кількість абітурієнтів обирає навчання за традиційно популярними фахами – економістів і юристів. Втім, ринок праці ними перенасичений. На ньому бракує робітничих професій, тож, розподіляючи держзамовлення за новою системою, уряд планує підняти престиж технічних та виробничних спеціальностей. А от Дмитро Баурчулу творить диван навіть без спеціальної освіти. Плужки та культиватори, домашній блин і автоматичні мишоловки – все це справа рук тиврівського винахідника. Зроблені з металобрухту, ці речі дешевші за свої аналоги та практичніші у використанні. Про раціоналізатора та його вироби – далі у сюжеті Слави Зорбінської.
Житель Тиврова Дмитро Баурчулу пече хліб з борошна грубого помелу. Каже, такий буханець смачніший та корисніший. Змелює жито на власному млині, що змайстрував зі старої пральної машини. Чому я мельницю маю вдома? Во-первых, груба мука, вона, во-первых, полезна. Такої муки на ринку рідкість, а, возможно, і нету. Это первая причина. Вторая причина – мука долго не хранится. Максимум я храню 2 недели. Саморобний млин хоч і маленький, але потужний. Може перемолоти до 50 кілограмів зерна за годину. Я висипаю рож, який купив сьогодні, і мені потрібна мука. Мені мука кончилась. Я зробив 2 кілограми, і мені вистачає там на определенне время. Окрім цього агрегату, на господарстві пана Дмитра є і багатофункціональні пристрої. Є у мене шедевр, скажімо. Одна машина виконує десь 8 функцій. Вона качани освобождає від зерна. Це теребілка, крупорушка, бурякотерка, січкарня, траворізка. Дмитра Баурчулу місцеві називають кулібіним, адже він майстер на всі руки. Для сусіда Анатолія Олійника змайстрував кабіну для китайського трактора. Кабіна сьомна. Самодельно, удобно, обзорність хороша. І зимою тепло буде, мотор тепло. Колекція винахідника і автоматична мишоловка. От мишка прийшла, ходить тут, він не соображає. Ходить тут, нюхає. Нігде не можна, мишка лазить отак, нігде не можна зайти. Всі маленькі дирочки. Ага, зайшла туди, бачите, там столик. А столик рядом з приманкою, там нюх. Вона залізла на столик. Нажала тут, там є контакт внизу столика. Ці контакти срабатують послідовно з цим проводом. На дві ситуації. Контакти сработали. Вона сработала, утопилась, і це закрилось. Все двойне. Вона вже витягнула. Це двойний замок. Свої винаходи тиврівський кулібін поки що не патентує. Каже, для цього потрібні гроші. Але переконаний, його розробки і економічно вигідні, і технологічно інноваційні. Ростислава Зарубінська, телеканал «Віта». А тепер про дива, що творяться в місті. І не невідомими силами, а нашими земляками. На алеї закоханих, що у центральному парку, з'явився наглядач. На зрізі одного з дерев хтось намалював портрет чоловіка, тож він тепер пильно стежить за усіма, хто бажає там усамітнитись. Понизу підпис автора. Картину працівники парку побачили вчора зранку. Кажуть, обличчя схоже на молодого Шевченка. Малюнок сподобався, втім такий вчинок персонал не вітає, бо ж тоді послідовники такого мистецтва почнуть розписувати усі дерева, що не бажано. Але поки що портрет не витиратимуть. Може бути, комусь це і подобається, але з моєї точки зору це не добре, тому що все-таки парк ми любимо за дику природу, за пення птиць, а рисунки всевозможні, навіть і такі, на деревах, це вже як-то ненормально. Потому что за портретами могут начаться надписи нехорошие. Думаю, что не дуже нормально. Потому что с одной стороны это природа, и там выпаливаются, по ходу картины выпали на дереве. Смотри на дерево. Посмотри, вот там, кого ты там видишь? Кто там? А? Дядя. Дядя. Если здесь выжигания нету, я думаю, что это дерево не вредит. Техника, по технике исполнения самого портрета. Ну, вообще-то интересно, конечно, очень интересно. Но для меня это необычно, я первый раз вижу такие произведения. Сьогодні ж на Майдані Незалежності перехрестились реальний та віртуальний світи. Надвечір центральною площею неквапно прогулювався Дарт Вейдер. Уособленням зла зіркової саги виявився львів'янин. Хлопець приїхав у Вінницю на 10 днів у бізнес-справах і одразу вирішив подивитися на її фонтани і себе показати. Запевняв, до епатажного кандидата в президенти Дарта Вікторовича Вейдера відношення немає, але політичну кар'єру планує зробити. Ми будемо балотуватися в мера Львова. І, можливо, тут Верховна Рада. У нас програма все зв'язана з спортом. Кожен чоловік повинен бути добровільним примусово займатися спортом.
Не встигли городяни оговтатись від прибульця, як рух центром перекрили. Під гуркіт петард та найпопулярнішою в соцмережах речівки футбольних фанів про російського президента соборною прокрокували 150 вінницьких ультрас. У аматорському чемпіонаті України Вінниця сьогодні зустрілась з рівненським ОДЕКом. Они не играли более 8 месяцев, мне было 3, мне разрешали. А сегодня уже будем играть, будем как-то пробовать. Такими подіями поповниться 162-й день року. Час нашого ефіру вичерпано. Не забувайте про наш сайт, там все найцікавіше. Попереду ще прогноз погоди не пропустіть. Я ж бажаю вам гарного продовження дня, що минає. До побачення. 12 червня у Вінниці погода мінлива, хмарно, буде сухо. Температура вночі +9, +14, вдень +20, +25.